Все частіше працівники обласного центру екстреної медичної допомоги замість людської вдячності чують на свою адресу скарги від пацієнтів. А все тому розповідають, що бригад бракує, тож приїхати на виклики вчасно не завжди встигають. Та це не єдина проблема, яка непокоїть медиків. Про свої негаразди вони розповіли в обласній раді на спільному засіданні громадських комісій. Я дуже вдячна, що ви прийшли, значить, ви готові були цю проблему озвучити. Оскільки працюють за трьох, їм повинні доплачувати так звану розширену зону обслуговування, говорять працівники швидкої. Але цих грошей вони не отримують. Якщо вас устраює, що вас обслуговують 16 бригад, із них одна термінальна, яка постійно знаходиться в стані готовності, аварії і все остальне. Десь психіатрична бригада на своїх бригадах, то це 14 бригад, які реально обслуговують місто. Кожен із вас може бути нашим потенціальним клієнтом, да? Ваші діти і всі остальні. Ми хотіли дізнатися, хто недофінансує, де ж департамент, чи це на містах оці всі гроші десь розходяться. Поки що відповіді на це запитання медики не отримали, а їх у працівників швидкої багато. У нас є багато ставок, які практично не зайняті. Не зайняті багато десятків років. От я фельдшер психіатричної бригади, для того, щоб вибити для себе санітара, не їздити вдвоєм з водителем на визов. Ви розумієте, що таке психіатрія? Я їздив, коли потрапив в цю систему, проработавши определенне час, я і водитель на визов, або доктор і водитель. Це абсурд. Я отримав, водитель отримав, плюс доктор отримав, якщо вони вдвоєм. Вікторія Лоза працює в обласному центрі екстреної медичної допомоги на волонтерських засадах. Запевняє, ситуація не настільки складна, як розповідає частина працівників. Дуже багато проблем. Я можу так само довго говорити про проблеми екстреної медицини. Те, що ви озвучуєте, тут половину – неправда. Озвучити свої проблеми, розповідають медики, вирішили, щоб влада і пересічні полтавці знали про ситуацію на швидкій. На роботу, говорять, ходять, щоб заробляти гроші і утримувати сім'ї, але зароблене їм не завжди віддають сповна. От і вирішили попросити про допомогу, на яку щиро сподіваються.